Доброго дня, добрий день. Це виконується обов'язок. Наш герой України. Перший герой за часи незалежності. Давайте пройдемо через кабінет, переговоримо, щоб ми вас почули. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, дівчата, доброго. А, привіт. Спортсмен. Дякую. Доброго дня. Доброго дня всім, добрий день. Господи, я дякую за те, що ви знали стільки років, що ви. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Возлюбленим у Христі! Україна в великій небезпеці. Ми бачимо, що життя від виборів до виборів – це боротьба за краще майбутнє олігархів і їх прихвостнів. Я не буду багато говорити, але я хочу вам сказати, Юлія Володимирівна, що знаю вас з першого Майдану, коли ви стали на коліна і попросили благословення для боротьби з темрявою і злом. Так само ви просили благословення у Печерному суді у Києві. Ви молилися щиро, ви просили благословення. І сьогодні я хочу вам сказати від тої мудрої, героїчної нашої міської громади вишивтарів, які уповноважили мене обов'язково прийти і вас привітати і сказати, що вам не потрібно ескаватора, щоб ви ставали на той ескаватор і обіцяли. Вам народ вірить, і ми віримо, що Бог через вас створить багато добра для України. Хай вас Бог благословить. Ми з вами вітаємо вас, благословляємо вас і молимо за вас. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! Дякую. Ми з вас і віримо, що Господь з вами. Так, я хочу подарувати вам від нашої парафії, від громади таку ікону, що Ісус Христос є з Україною, і ця ікона, цей прапор, хай буде пам'яттю про те, що ми молимо за вас, любимо і віримо, що Бог через вас буде діяти. Він благословений, прошу прийняти. Слава Ісусу Христу! Дуже багато знайомих облич. І взагалі я згадую той шлях, який от нахлинули всі ці спогади. Я згадала той далекий 2000 рік, коли не сплачували шахтарям заробітну плату роками, і коли не горіло світло в нашій країні. А потім у нас з вами був дуже чіткий шлях. Ми з вами розпочали підготовку стати проти. І говорили про те, що нам не треба реанімовувати галузь, яка вже дихає на ладах. Не треба вкладати кров, ми з вами все ж таки. Навіть не маючи тоді більшості в Верховній Раді, ми з вами прийняли закон про престижність шахтарської праці, і ми його втілили в життя. І тільки коли намагалися зробити так, щоб вугілля стало основою незалежності України, енергетичної та і політичної так само. Але сьогодні я знову бачу те саме. Я бачу те саме, що про енергетичну незалежність України, не звертаючи увагу на те, як живуть і працюють саме ті люди, на руках яких і тримається енергетична незалежність України. Сьогодні будь-який середній силовик має заробітну плату втричі більшу, ніж шахтар. Треба об'єднувати Україну, треба об'єднувати шахтарів. Для того, щоб шахтар символ нашого міста стояв впевнено на ногах, і Україна, всі не мають об'єднати. Як сказав Миколай Сафонович Сургайський, міністр, якщо Україна спасе вугілля, то вугілля спасе Україну. Абсолютно.